Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 6 серпня. Я розпочав купати картошку новою своєю картоплекопалкою. Хочу розповісти, чи варто, чи не варто купувати таку картоплекопалку. Але спочатку хочу зняти відео про розміри цієї картоплекопалки, мене просив підписник. Деякі основні розміри. Ширина 90, десять сантиметрів, 5 сантиметрів. Але це кожен собі, з якого захоче матеріалу, з такого буде робити. Основний розмір – це 90 сантиметрів. Довжина прутів – 50 сантиметрів. Висота – 42. На кінці ножа, на початку ножа – 48. Ширина 47 по наружі, толщина 1 сантиметр. Зроблені, мабуть, що це труба перерізана навпіл. Тут приварені стойки. Стойка має 10 сантиметрів. Висота третьої точки 40 сантиметрів, це буде 40 сантиметрів звідси, сюди, то вже на 38, тут квадрат стоїть 4 на 4, да? Ні, 4 на 6 стоїть, 4 на 6, тяги ентезовські стоять, обов'язково, хто буде робити, робіть отакий, щоб був зміщений центр, щоб вони ходили, бо на деяких картоплекопалок цього немає. І от як в самому місці зігнуте, постійно тут в самому місці виломлює, то тільки робити так. Ну і отвори, які регулюються, 75, і 60, і 50. Щоб зробити на такій картоплекопалці 50, я поміняв місцями викупниці вібролапи. Тоді можна тільки зробити 50. Це копалка Хмельницького виробництва. У виробника вона коштує 13,5 тисяч. Мені обійшлася вона 16 тисяч. Чи варто, чи не варто купувати цю картоплекопалку? Я вважаю, що варто. Перед цим я копав транспортерною. 2 роки я мучився, я переробляв і ніж, і наклони міняв, і що я тільки там не робив, не годиться нею копати. Вона для піщаного ґрунту. В нас чорнозем дуже твердий, копає грудки, дуже здорові брили, кидає. І ще дуже велика проблема – це пилюка. Нею як копаєш цією транспортерною, і вітер дує на трактор, на тебе, то вся спина і весь в пилюці, не видно нічого. І один рядок, тут копається 2. Потім копав майже 3 роки веєрною копалкою. Нею копається без проблем, чи куріння, чи бур'ян, чи що там. І швиденько, також 2 штуки було, 2 рядка я брав. Швиденько пішов і все, нею копаєш. Одне тільки те, що прикидається землею картопля. Треба гарбати, шукати її. Цією картоплекопалкою картошку стали зверху. Якщо немає, звісно, бур'яну, бадилля і грудок. Я задоволений нею. Я задоволений цією картоплекопалкою. Побачу, як вона буде працювати далі. Ще хочу поділитись такою інформацією. Якщо великий бур'ян,
або бадилля, то я опускаю нижче, піднімаю колеса і опускаю на 3-5 см нижче. І тоді весь цей, що накопичується, тут проходить. Правда, погано витрусує. Я боявся, що буде в цьому місці забиватись бур'яном, так як всі кажуть, забивається. Не знаю. Я попробував, все проходить. Може через те, що це тут великий такий висота і ширина, бо я бачив, що хлопці роблять і по 25 сантиметрів. І тут начебто 38 чи що, щось таке. Проходить без проблем. Набивається більше, прийшло і все. Якщо немає бур'яну і хороший чистий город, то я тоді ставлю, щоб ніж йшов тільки під низ картошки, щоб не різало картошку. Воно гарно витрусує, рівно складає, дуже добре. Я відео в роботі картоплекопалки зняв, додам до цього відео, можете подивитися, бо де гарно копає, м'яка земля, хороший город, всі виставляють. А от я зняв відео там, де твердо, важко і велике бадилля. І ця картоплекопалка справляється з цим 100%. Бажаю всім своїм підписникам та ось самого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні! Це тут так, де м'якше. Зараз побачите, де твердіше. Ось такі брили. Про який урожай тут може бути мова?